Єлизавета Петрівна кинула на графа надмінний погляд, відвернулась і спитала: «Невже ви, графе, розраховуєте підкупити мене так дешево? Але ж дорогоцінне здоров'я вашої імператорської величності». «Моє здоров'я – це ще не здоров'я імперії. Врешті-решт, графе, ви таки маєте рацію. Хто б не був батько майбутньої дитини великої княгині, саме це немовля колись успадкує корону. Отже, без імператора, або принаймні без імператриці, Росія не лишиться». «Зрозуміло», – мовив граф доволі прохолодно. «Мені все зрозуміло. Спочатку канцлер Бестужев домігся висилки звідси посла Шетарді, тепер домагається моєї висилки». «Можете вважати і так, графе, але дякуйте мені та Богові, що ви відбулись лише висилкою за кордон, а не засланням до Сибіру. Як це сталося з родиною цього вашого, як його, о, Івана Богдановича?» «Дякую, ваша милосте. До речі, яка в нього була сім'я?» «Я не повинна вникати у такі подробиці. Здається, двоє синів. Один одружений, з дітьми, інший самотній». «А вам що за діло, графе?» «Та Господь з вами, ваша величність. Мені б зі своїми справами розібратися». Сен-Жермен зітхнув із показною сумовитістю. «Отже, я вашій величності більше не потрібен». «Не потрібні, графе». «А може колись?» «Ні». «Але ж я так хотів дочекатися завершення будівництва нового зимового палацу для вашої величності. Так хотів подивитись на завершену роботу вашого Растреллі, адже він обіцяв справжнє...» «Це абсолютно виключено, графе». «Ну що ж», Сен-Жермен вдягнув на обличчя маску образи. «В такому разі не насмілююсь і надалі затримуватись тут. На все добре, ваша величність». Він церемонно вклонився. «Прощавайте, графе». Не відповівши на поклон, імператриця розвернулась та пішла бічною алеєю геть. Сен-Жермен не пішов, майже побіг до карети. Всю дорогу до столиці провів, всміхаючись так весело, ніби нічого й не сталося, ніби всесильний канцлер могутньої імперії зовсім не гнівався на нього, ніби він не уникнув ув'язнення лише завдяки втручанню самої імператриці, ніби й на мить не втрачав прихильності її імператорської величності. Вдома і справді знайшов офіційного листа за особистим підписом канцлера Бестужева Рюміна про висилку з Росії та довічну заборону вертатися сюди, а також обіцяну подорожню до кордону. Уважно перечитавши папери, Сен-Жермен велів служникам негайно збиратися в путь, але від обіду не відмовився. За обідом з'їв звичайну порцію вівсянки з білим м'ясом курчати і випив трохи більше червоного вина, ніж зазвичай, уперше за багато років зі справжньою насолодою. Весна 1762 року від Різдва Христового, Санкт-Петербург. Як і обіцяв Растреллі, зимовий палац був блискуче розкішним. Всюди золото, блакить, різнокольорний мармур, відтіюваті візерунки, мозаїка, інкрустації, пишні, але якісь бляклі настінні розписи, статуї та бюсти, амури та психеї, венери і тритони, надраєна до блиску ажурна бронза, пухнасті килими. Втім, Сен-Жермен був пооцінювачем більш солідного та виважено стриманого стилю, який нині остаточно відходив у небуття. Тож краса і велич нового царського палацу, котрий імператриця Єлизавета Петрівна замовляла на свій смак, але яким же ніколи не милуватиметься з причини переходу її душі до вищих небесних сфер, де є значно прекрасніші від земних хороми Царя Небесного, лишили графа байдужим. Такими самими байдужими були й суворого вигляду набундючені лакеї, котрі зверхню з неприхованим презирством оглядали його притрушений пилом скромний дорожній каптан. Але поглянувши також на чоловіка, що крокував попереду Сен-Жермена, розуміли – це всього лише відвідувач цариці,
то що з нього взяти? Чи нам довго ще плутати коридорами, месьє Панін? – спитав нарешті граф, коли оглядини йому остаточно набридли. Зараз уже майже прийшли, – тихо мовив супроводжувач. Вони звернули у наступний коридор, пройшли його наскрізь. Її царська величність чекає на вас, і говоріть, будь ласка, тихіше. Зробивши це трохи дивне попередження, майбутній автор декларації про озброєний нейтралітет, а в коротку епоху імператора Петра III, просто месьє Панін, прочинив перед гостем двері, запускаючи його до невеличкої, погано освітленої кімнати. Втім, попри слабке освітлення, Сен-Жермен відразу оцінив ситуацію. Її царська величність Катерина Олексіївна знов опинилась у дуже цікавому, а відтак безвихідному для неї становищі. Вагітність була дуже помітною, хоча за 8 років, протягом яких вони не бачились, цариця до всього ще й значно погладшала. Втім, чогось на кшталт вагітності слід було чекати. Тим паче граф і справді розраховував побачити щось подібне. «Ваше величносте», – тихо мовив він, згинаючись у поклоні. «А, графе, Катерина, яка зацьковано забилась у найтемніший куточок кімнати, озирнулась на гостя і, автоматично простягнувши руку для поцілунку, недбало кинула. Як завжди, ані трохи не постарішали та виглядаєте років на 40, ну, можливо, трохи більше, але це жахливе освітлення. А може, просто притомились у дорозі? Я би запросила вас сісти, але тут, як бачите, немає ні крісел, ні стільців, ані лав. О, так от живе російська цариця. Нічого, постоїмо, бадьоро мовив Сен-Жермен та поспішив зробити співбесідниці комплімент. Зате ваша величність з примхливої дівчини перетворилась на Ваша величність настільки безсоромно відверті зі мною, наскільки це можуть дозволити собі лише дуже сильні особистості, мовив Сен-Жермен і знову вклонився. А навіщо вдавати із себе сором'язливу скромницю, махнула рукою Катерина. Ви і без того знаєте про мене все, що тільки може знати людина, і навіть трохи більше. Іноді мені навіть здається, що за чутками про вічно молодого Сен-Жермена ретельно приховується справжня чортівня, хоча великі просвітителі і заперечують таку можливість, як існування вічного жида, котрий лишатиметься живим і молодим до самого страшного суду. «Про мене чого тільки не пліткують», – сміхнувся граф із загадковим виглядом. «Про мене теж пліткують, хоча я, як бачите…» Катерина знов кинула побіжний погляд на своє роздуте черево та повернулась до попередньої думки. «Слухайте, графе, якщо ви той самий вічний жид, то скажіть, будь ласка, коли ви вперше зустрілися із Сином Божим? Коли нашому Спасителю виповнилося 33 роки? Але ж якщо ви вічний жид, або проклятий самим Богом апостол-зрадник Юда Іскаріот, то мусили знати Христа раніше. Що поробиш, ваша величносте? Людський поголос не завжди точний, Сен-Жермен лише руками розвів. Утім, з багатьма іншими видатними людьми я також зустрічався уперше, коли їм виповнялося саме 33, а то були переламні моменти їхньої долі. Тобто, наприклад, з її імператорською величністю Єлизаветою Петрівною. Справді, з тіткою мого чоловіка, котра фактично запросила його на царювання до Росії. Так, з нею. Сен-Жермен відзначив про себе, що цариця назвала імператора Петра не на ім'я, а лише своїм чоловіком. Та продовжив. Або взяти інший приклад. Польного маршала Григора Орлі. Цього інтригана і затятого ворога нашої імперії?
знов-таки відзначивши про себе, як владно прозвучали слова про нашу імперію, граф поквапився уточнити. Польний маршал Григор Орлі – це мертвий ворог, котрий більше не загрожує ні вашій величності, ані Російській імперії. Кажу це тому, що вашій величності піде лише на користь, якщо ваша величність навчаться по достоїнству цінувати не тільки друзів, але також і ворогів. Тут Сен-Жермен раптом пожвавішав і мовив: «До речі, вашій величності зараз також майже 33. Скажіть на милість, хіба це не містичний прояв вищої Божої волі? Але ж ми з вами бачимось не вперше». «Це ще знаєте, як сказати», – посміхнувся граф. «Адже 8 років тому всемогутній канцлер Бестужев Рюмін виставив мене з Росії згідно з його власноруч підписаним наказом назавжди. Тобто це він тоді вважав, що висилає мене навічно. Отже, я з'явився у північній Пальмирі, так би мовити, через 8 років до вічного вигнання. Можна вважати, це сталося вперше, бо ще давньогрецькі філософи вчили, двічі увійти в одну й ту саму річку неможливо, тим паче після безкінечно довгої відсутності. Але тепер ви знову тут, у Санкт-Петербурзі. Оскільки граф Бестужев Рюмін зараз перебуває на засланні, милуючись краєвидами свого підмосковного маєтку, так, я справді маю змогу приїхати сюди за терміновим викликом вашої величності». Сен-Жермен ще раз шанобливо вклонився і мовив: «Під час останньої нашої зустрічі, ваша величність, а тоді ще ваша високість, висловили небажання дослухатись до моїх скромних, проте щирих і дружніх порад. Можливо, я була неправа», – сором'язливо зізналась Катерина. Зрадівши подумки цим словам, граф тим не менш зупинив царицю владним жестом. «Тепер, ваша величність, терміново викликають мене до столиці. Отже, мушу спитати, розраховуючи на таку ж відвертість, що її ваша величність проявили від самого початку нашої короткої поки що бесіди? Що трапилось?» Катерина хотіла щось сказати, та граф знову зупинив її. «Тільки, будь ласка, для початку 2 умови. «Які саме?» – швидко мовила цариця. «По-перше, нехай ваша величність не приховують від мене абсолютно нічого. По-друге, ваша величність мусять дослухатись моїх порад і сумлінно виконати їх, якими б дивними вони не здалися вашій величності». «Тут нема чого приховувати», – Катерина сумно зітхнула, в той же час із надзвичайною ніжністю приголубивши опукле черево. «Невже ж цього разу все настільки серйозно? Ви навіть не уявляєте, наскільки саме!» – скрикнула Катерина у відчаї та мимоволі прикрила долонями рота, зацьковано озирнулась на всі боки і мовила вже значно тихіше, майже зашепотіла. «Мій чоловік також має коханку, цю ненависну мадемуазель Воронцову, з якою з'являється скрізь та всюди. Мене ж відкрито зневажає. Уявіть собі, нещодавно при всіх, при гостях та прислугах, просто за обіднім столом обізвав мене дурепою». Згадуючи цей прикрий епізод, Катерина мимоволі схлипнула і повторила: «Мене, власну свою дружину і царицю, і так відверто, при всіх. Нехай ваша величність заспокоїться. Та як тут лишатимешся спокійною, коли тебе ось-ось або у монахині пострижуть, або приріжуть потихеньку вночі?» Катерина знов зацьковано озирнулась і додала: «Знаєте, графе, я навіть по ночах тепер погано сплю, так боюся підісланих убивць». «Ну, це облиште. Адже не ваша величність мусять боятися когось або чогось. Навпаки, усі вороги вашої величності мусять боятися одного невдоволеного погляду своєї цариці». «Та що ви таке кажете, графе?» – злякалась Катерина. Сен-Жермен владно перервав її. «Здається, ваша величність обіцяли уважно вислухати мене». «Так-так, графе, я слухаю, слухаю». «І щодо монастиря можна не боятися. Вагітних туди не беруть». «Але ж я не буду вагітною вічно». «Коли ваш...»
Ні, цього разу гвардійський офіцер Григорій Орлов. О-о-о, знову офіцер, як і месьє Салтиков, без якого ваша величність все ж таки змогли не тільки прожити, але й кохати після цього інших мужчин. Ваша правда, графе, Катерина потупилась, але одразу ж здригнулась від слів Сен-Жермена. Але ж то є добре, дуже добре. Чому, графе? Нехай ваша величність пригадають, що тітка вінценосного вашого чоловіка, покійна Єлизавета Петрівна, в'їхала на трон саме на плечах гвардії. Натяк на переворот 25.11.1741 року. О 2-й годині ночі, супроводжувана відданими людьми, Єлизавета Петрівна увійшла до казарми гренадерської роти Преображенського полку і, нагадавши, що вона дочка Петра Великого, повела вояків за собою, втім заборонивши застосовувати зброю. Гренадери швидко і без будь-яких жертв заарештували брауншвейську фамілію у повному складі. Жахнулась бідолашна цариця. То невже ваша величність хочуть замість трону якнайшвидше опинитись за величезними і товстелезними монастирськими мурами? А може вашій величності буде краще спати вічним сном у могилі з перерізаною горлянкою? Ні, ні, що ви? То ваша величність згодні слухати далі? Гаразд, я слухаю. Чи відома вашій величності приказка «Чого хоче жінка, того хоче Бог»? Так, відома. То хіба ж ваша величність не жінка? Цариця подумала трохи, потім мовила: «Ви натякаєте на те, що я дію не від себе, тобто не зовсім по своїй волі, що мої прагнення – це вияв волі Божої». Замість відповіді Сен-Жермен мовчки кивнув. «Ви спокушаєте мене, графе?» Коротко кинула Катерина, відвернулась та пробурмотіла: «Геть звідси, сатано!» Господи, і до чого жінка, вихована у традиціях просвітителів, може дійти у стані відчаю? Граф заговорив якомога серйозніше та переконливіше. Ваша величність, помилились? Я далеко не сатана. Юда – зрадник, вічний жид. Сатана – все єдино. Зараз я просто граф Сен-Жермен, щирий друг вашої величності. Тож і запитую, як щирий друг, чого хочуть ваша величність? Від самого початку перебування в Росії, ще коли я вперше зустрічалася з її імператорською величністю Єлизаветою Петрівною, ще відтоді я захотіла одного єдиного – сподобатись усім. Хотіла сподобатися своєму майбутньому чоловікові, його тітці імператриці і всьому російському народові. От чого я хотіла. А зараз? А що зараз? Все ще, не повертаючи голови до графа, Катерина вкотре вже зітхнула. Я швидко збагнула, що Єлизавету Петрівну цікавлю не я сама по собі, а лише моя дітородна спроможність. Перепрошую за подібну відвертість, графи. Нічого, нічого, ваша величність. Чим плодючішим є моє лоно, тим краще, приблизно так розмірковувала покійна імператриця. І коли я нарешті народила хлопчика, цесаревича та майбутнього спадкоємця російської корони Павла Петровича, вона втратила до мене будь-який інтерес. І щоб визнати малюка спадкоємцем, навіть заплющила очі на ту саму пікантну обставину. Ну, ви пам'ятаєте, графе? Ще пак. Месьє Салтиков кричав про своє батьківство так настирливо, що його швиденько витурили з Росії. Так, отже, для Єлизавети Петрівни важливим було лише народження у великокняжій родині хлопчика, і все. Що ж до мого чоловіка, то Петрові Федоровичу було, їй буде абсолютно байдуже, злякаюсь я з іншими чоловіками чи не злякаюсь, а також з ким саме злякаюся. Його цікавили самі лише дурнуваті витівки, казармана дисципліна та світлий образ імператора Фрідріха Великого. Ну і останнім часом, звісно, принади мадемуазель Воронцової. Ну, а російський народ? Для Росії я чужинська принцеса Німкеня. Нею була, нею лишаюсь і досі. А німців тут, в Росії, я так розумію, не надто вже шанують. Та подивіться хоча б на тутешніх лакеїв.
Вони ж усі відкрито зневажають мене, свою царицю. Лакеї, ваше величносте, прислуговуються вашому вінценосному чоловікові, його імператорській величності Петрові III. І загалом, лакеї – це майже завжди хамське бидло. Такими їх робить лакейська служба, яка вимагає придушення власних почуттів, а згодом поступово перетворення чоловіка на живу машину. Все майже як у Декарта. Тож запевняю, тільки-но ваша величність зійдуть на трон, як лакеї плазуватимуть перед вашою величністю, вилизуючи її п'яти. Отже, не слід брати до уваги цих живих машин. Кого ж тоді брати до уваги? Гвардію, ваша величність. Гвардію? Наскільки я розумію, ваша величність мають коханця. Славний мій воїн Григорій Орлов. Так, він справжній мужик. І його брати теж. То в нього є брати? Так, і всі такі самі гвардійці, як він. Такі ж, без перебільшення, орли, як і мій Григорій. Якби тільки ваша величність знали покійного польного маршала Григора Орлі, вони б переконались, що подібне прізвище і справді надає його носієві особливих чеснот. Покійний месьє Орлі – ворог. Знов повторюю, вашій величності варто навчитися цінувати по достоїнству не тільки друзів, але й ворогів теж. Чому? Бо раптом сьогоднішній ворог завтра перетвориться на друга. Єдиний приклад – Франція та Росія ворогували давно, але зараз воюють разом проти Прусії. Ваша правда, графе, погодилась Катерина і додала – що ж, спробую бути слухняною вашою ученицею. А щодо якостей, котрих надає людині її ім'я, то в мене є інший прихильник – малоросійський гетьман Кирило Розумовський, рідний брат морганатичного чоловіка покійної імператриці Єлизавети Петрівни. Я досі як слід не вивчила російську мову, та мені якось пояснювати, що прізвище його походить від слова «розум», справді, наскільки мені пояснює месьє Вольтер? О-о, невже ви знайомі особисто? Так, причому багато років. Як неймовірно вам поталанило, графе? Бо момент дуже підходящий, адже, наскільки мені відомо, вінценосний чоловік вашої величності, імператор Петро III, нерозважливо повернув із заслання так званих німців, які давно набридли всій Росії, герцога Бірона, графа Лістока, графа Мініха. Що ж до армії, то вона стогне від жорстокого свавілля, з яким імператор насаджує прусські порядки. Отже, Росія та особливо армія будуть за того, хто ризикне виступити проти імператора Петра III. Тому давайте подумаємо, кого ще можна включити до партії підтримки вашої величності. Наприклад, месьє Панін, той самий, котрий проводжав вас сюди, або княгиня Дашкова. Ну от, ваша величність, якщо добре подумати, можна й накрести півдюжини друзів. Півдюжини – це так мало. Вистачить і півдюжини друзів, і 2-3 місяців, щоб звести вашу величність на трон. Графе, ви весь час зводите все до заволодіння троном. Так, ну і що? Але ж це черговий переворот, який у бідолашній Росії в цьому беремному столітті без того вистачає. Ну, то буде ще один переворот, можливо, останній, який нарешті завершить смугу смутних часів. Але ж переворотом більше, переворотом менше, що саме непокоїть вашу величність? Мого чоловіка не обов'язково вбивати, правда ж, графе? Звісно, так. Навіщо вашій величності, котрій від природи притаманне м'яке жіноче милосердя, копіювати цього недостойника, імператора?
Гадаю, домашнього арешту і висилки зі столиці під нагляд надійних людей вистачить цілком і повністю. Наш поки що вінценосний Петро III – особа надто нерішуча. Отже, якщо ваша царська величність оберуть російський трон замість віддаленого монастиря або сирої одинокої могили, то Росія весь світ невдовзі побачить, якими благодіяннями може осипати свою державу Катерина II, справжня монархиня, імператриця Божою милістю, вихована на гуманних ідеях просвітників. У кімнаті запанувала тиша, доки Сен-Жермен не спитав нарешті: «Чом ваша величність мовчать? Мені нелегко наважитись на таке, адже то буде зрада моїх щиросердних прагнень. Чом ваша величність кажуть про зраду? Бо імператор – це не коханець, це все ж таки мій чоловік перед людьми та Богом, котрий спить і бачить, як позбутися вашої величності». «Ваша правда, графе», – Катерина стомлено прикрила очі, «хоча це його право, як імператора та чоловіка. Невже ваша величність здадуться без бою? Невже продадуть своє життя та життя майбутньої дитини без найменшого опору? Хто захистить чужеземну царицю Німкеню? Кому вона потрібна тут, в іншій країні, у цій незбагненій Росії? Насамперед, самій Росії, а захистить вашу величність гвардія. Нехай гвардійці стогнуть від нових прусських порядків, але ж вони під присягою, вони люди підневільні. Тож не забувайте, графе, що я не можу просто так піти у казарми і крикнути гвардійцям: «Солдати, з вами дочка Петра Великого, уперед, за мною!» Так, російські солдати могли порушити присягу, принесену Німкені Анні Леопольдівні, заради дочки Петра Великого. А от навпаки, ваша величність, хочу сказати, що солдати навряд чи порушать присягу, принесену онуку Петра Великого, заради цариці Німкені. Саме так, графе. Справді, вашій величності не слід самі піднімати гвардію, але замість вашої величності гвардію піднімуть брати Орлови, насамперед ваш коханець Григорій, батько дитини, яку ваша величність носить зараз під серцем. Заради вас, своєї високородної коханки та майбутнього життя вашої дитини. Яким чином Орлови піднімуть гвардію? В усі віки люди продавались і купувались за золото, а солдати – люди бідні, навіть гвардійці. Даси їм рубль на горілку. І те добре. Ваша правда, графе, брати Орлови – справжні солдати, тобто вони дійсно бідні, отже й солдатів підкупити не зможуть. Чи має котрийсь із них можливість дістатися полкової каси? Але ж це казнократство. Чому? Бо гроші полку призначені для його утримання, для державної справи, графе. Якщо гроші з полкової каси допоможуть вашому сходженню на трон, це буде найліпша, найголовніша державна справа, якій вони служитимуть. До того ж, після перемоги у вашій величності буде можливість повернути позичені з каси гроші назад за рахунок державної каси. Ну, припустимо. Але полкової каси все одно буде замало. Грошей потрібно набагато, набагато більше. Нічого, на перший час вистачить і цього. До того ж, на відміну від братів Орлових, княгиня Дашкова та брати Розумовські, мабуть, люди не бідні. Ну, а далі я підкину трішечки свого золота. Ви, графе? Я, ваша величність. Не забувайте, що... Та хто ж іще може мати незліченну кількість золота, як не вічний жит? Ні, не те. Я маю на увазі поголосок. Нібито я варю золото з міді. Скільки часу піде на це чаклунство? Небагато. Саме стільки, щоб з'їздити до мого тірольського маєтку Сен-Жермен і знову повернутися сюди. З каретою, навантаженою золотом? А яке я із величезним задоволенням витрачу на справу вашої величності? Катерина довго і мовчки вдивлялась у сірі з легкою прозеленню очі Сен-Жермена, уперше ніж спитати: «Знаєте, графе, що протягом всього часу нашого знайомства бентежить мене найбільше?»
«Що саме, ваша величність? Навіщо вам мені допомагати? Навіщо ви взялися висватати бідну юну принцесу з карликового князівства за спадкоємця величезної імперії? Чому весь час надаєте мені слушні поради? І нарешті, чому за першим моїм відчайдушним викликом примчали сюди, у далекий Санкт-Петербург, в'їжджати, куди вам категорично заборонено?» «Ваша величність дуже розумні», – нарешті мовив Сен-Жермен після тривалого мовчання. «Оближте компліменти, графе». «Ні, справді, я вже не маленька дівчинка і добре засвоїла, що задурно у цьому світі ніхто нікому нічого не дає. От саме розум, а ще кмітливість та щирість вашої величності і підкорили мене під час нашої першої зустрічі. Розум? Оближте, графе, за будь-якими моральними канонами на той час я поводилася дуже нерозважливо, а отже нерозумно. Головне, ваша величність, не поводитись розумно завжди й усюди, тобто за вашим визначенням згідно з так званими моральними канонами. Головне – вміти якнайшвидше знайти вірний та ефективний вихід із ситуації, що здається безвихідною. Ось головна ознака розумної людини. Ваша ж милість у цій складній ситуації не розгубились, і хоча проти вашої величності були матір, служниці та всі обставини, адекватна і, можливо, єдина вірна відповідь була швидко знайдена. Так, на моїх очах, ваша величність впевнено виграли цілковиту програшну суперечку. Я вже не кажу про те, з якою істинно царською щедрістю ваша величність подарували свою дівочість якомусь рябому конюхові, здавалось би, недостойному найменшої уваги шляхетної принцеси. Отже, я вирішив, що маленька Фіхе, ця нікому невідома бідна принцеса Софія Фрідеріка Августа Анхальт-Цербська, неодмінно має стати повелителькою саме Російської імперії. Адже така дівчина здатна обдарувати російську землю плодами просвітництва з такою самою щедрістю, з якою колись обдарувала своєю дівочою цнотою простого конюха. А це був дуже щедрий подарунок. Бо без просвіти російська земля назавжди лишиться зануреною в темряву невігластва і рабства. Ця свята місія вашої величності – Божа воля, яку належить виконати. І якщо мій чоловік заважатиме моїй святій місії, тоді ваша величність мають наважитись на бунт проти чоловіка. Нехай це навіть сам імператор, бо я не можу повірити, що материнське серце вашої величності лишиться байдужим не тільки до майбутньої долі ваших дітей, великого князя Павла Петровича та ще ненародженого немовляти, якого ваша величність зараз виношують. Я вірю, що материнське серце вашої величності не байдуже також до страждань гігантської імперії, яку тільки ваша величність і можуть виховати в гуманному дусі віку просвітництва. Так, графе, це достойна мета, заради якої варто боротися, навіть з моїм чоловіком-імператором, погодилась нарешті Катерина. А потім, ваша величність, можливо, будуть мати ласку зробити дуже корисну справу для однієї з земель, що входить до складу імперії, ввіреної турботам вашої величності. Яка це земля, графе? А от про це я поговорю з вашою величністю згодом, адже для початку потрібно зробити головне – зайняти стіл Російської імперії. Так, ваша правда. Цариця вийшла зі свого закутка у центр кімнати і мовила, гордовито задерши підборіддя: «Месьє граф Сен-Жермен, ви мене нарешті переконали у необхідності діяти, причому діяти з максимальною рішучістю. Ви справжній друг і корисний порадник, тож я готова дослухатись до ваших порад, прийняти запропоновані вами плани дій та допомогу. Доручаю вам провести переговори з моїми симпатиками, котрих я завчасно повідомлю про наші наміри. На сьогодні все. Наша аудієнція завершена». Граф шанобливо поцілував руку цариці та вийшов геть.
Відомо, що наступного дня Сен-Жермен у супроводі скромного месьє Паніна відвідав братів Орлових, а ще через день мав зустрічі з Кирилом Розумовським та княгинею Дашковою. З усіма граф бесідував не надто довго, не більше години. Після цього покинув Санкт-Петербург, велівши кучеру щодуху гнати коней до кордону імперії. Через місяць її царська величність успішно народила хлопчика, якому згодом був наданий титул графа Бобринського. А ще за пару місяців, 28 червня 1762 року від Різдва Христового, онук Петра Великого, імператор Петро III, був скинутий з престолу, на який керовані братами Орловими гвардійці звели імператрицю Катерину ІІ. Граф Сен-Жермен весь час тримався у тіні, проте дієво допомагав черговому перевороту Грішми. Старший син Катерини ІІ, майбутній імператор Павло І, номінально носив прізвище Романова. Втім, деякі історики не безпідставно вважають, що насправді з 1762 року в Російській імперії царювала Голштин-Готторпська династія. Адже зі смертю Петра III, котрий загинув у ропші за загадкових обставин, перебуваючи під домашнім арештом, династія Романових урвалася. Після мова. Лютий 1798 року від Різдва Христового. Дармштадт. «Ну що, юний мій друже, чи добре спалось тобі цієї ночі?» Пауль миттю скочив зі стільця, протираючи заспані очі. Великий магістр стояв біля одного з вікон і дивився на вулицю, де поступово набирав сили запізнілий сірий світанок. «То як спалося?» – іронічним тоном повторив принц та повернувся до Пауля. Був він свіжовмитий, підтягнутий, веселий. І головне, на обличчі графа не помічалося жодних ознак втоми. Немовби він тихо-тихо проспав усю ніч у своєму кріслі. Але «З радістю вибачаю, юний мій друже, з радістю вибачаю. Тим паче мені вже недовго лишилось перебувати на грішній землі, а забирати з собою до Царства Небесного ненависть чи хоч би образу на когось – величезний ризик. Бо небажання вибачити гріх своєму ближньому – то є прояв гордині». Великий магістр замовки Пауль одразу скористався цим, спитавши обережно: «Ваша милосте». «Що, юний мій друже, ваша милість сказали, що...» Язик не повертався продовжувати фразу. «Ну-ну, я слухаю, слухаю. Ваша милість сказали, що вам уже недовго лишилось перебувати на цій землі». «Так, мій юний друже, полишивши нічний морок, сьогодні я перебував у вищих сферах. Я почув могутній голос, котрий мовив: «Чоловіче, на тебе вже чекають, щоб судити справи твої судом вищим, праведним, і визначати подальшу долю душі твоєї. Колись мій покійний вчитель теж почув голос, подібний до чутого мною. І сталося це рівно за тиждень до його смерті». Великий магістр м'яко всміхнувся Паулю: «Отже, навряд чи й мені відмірено більше часу». «Але ж, ваша милосте, ти хочеш сказати, що я виглядаю надто бадьоро?» «Так, ваша милосте». «Це нічого не означає. Мій час настав, треба готуватись у далеку путь. Готуватись ретельно, бо піти туди слідом за мною не зможе ніхто. Але ж, ваша милосте, врешті-решт я зробив коло довкола числа універсуму». Сен-Жермен туманно натякає, що насправді йому виповнилося 108 років, адже число універсуму – це 108. Дорівнює 1 помножити на 2
помножити на 2, помножити на 3, помножити на 3, помножити на 3. Отже, мені справді час. Не розумію ваші милости. І не треба розуміти, мій друже. Втім, так буває. Іноді вчитель вимагає від учнів не розуміння, а простого виконання. А вчись, мій юний друже, і звикай, бо надалі тебе вчитимуть інші. Пауль тільки зітхнув. Тобі щось не зрозуміло? Чи, можливо, ти з чимось не згоден? І те інше, тихо пробурмотів Пауль. І про що ж ти хотів би дізнатись? Про все-все. Все-все просто неможливо охопити жалюгідним людським розумом. Так, звісно, але ж ми багато про що говорили вночі. Ніч скінчилась, мій юний друже, попереду перший день з останніх відпущених мені. Тож у мене не надто багато часу, а тому краще забудь нашу бесіду. Забудь від початку і до кінця. Забути? Але чому? Бо це лише химера. Не можу, ваша милосте. Отакої. Чому це раптом не можеш? Бо саме цієї ночі ваша милість уперше назвали мене не хробачком, а своїм юним другом. Така велика честь для мене. Один єдиний слід химери у денних реаліях. Я не забуду про виказану мені честь. Гаразд, припустимо. Але решта? Так, про решту. Чи ваша милість помстилася своїм ворогам? Коли та в який спосіб? І що з ними сталося? Так, так, бачу, твоя допитливість не зменшилась ані трохи. Дивись, мій юний друже, якби ця якість колись не стала тобі на заваді. І все-таки, ваша милосте. Великий магістр пройшовся по кімнаті, сівся у крісло і мовив. Ну, гаразд. Тому ворогу, малому ворогу, котрий вбив мою кохану та позбавив мене останньої надії на спокійне родинне життя, я помстився. Його закатували на смерть, а його родину відправили у вигнання. Правителю України, що завоювала мою батьківщину, я теж помстився. Усі його нащадки померли, нікчемний рід урвався. Але моя країна, мій народ, зло на якого я вийшов, волі так і не побачили. Чому? Уяви, юний мій друже, я не знаю, великий магістр знизав плечима, я теж, мабуть, накоїв помилок і перебування мого народу в солодкому забутті, поневолення. Можливо, то є моя провина, мені й покарання. Ваша милість надто справедливі, почав було Пауль. Я далеко не святий, отже не завжди бував і справедливим. Наприклад, я не певен, що заслання сім'ї мого малого ворога – це надто справедливо, адже я мусив поквитатися з ним, а не з його нащадками. Крім того, смерть нареченої лежить на моїй совісті такою ж мірою, як і на совісті мого малого ворога. І що ж далі? Правителька, що прийшла до влади після винищення роду володаря, котрий загарбав мою рідну землю, так і не побажала дати волю останній. Правителька вчинила несправедливо, юний мій друже, тому зараз її нащадок нищить все надбання власної матері, до якого тільки може дотягнутись. Отже, її недбалість та невміння дотримуватись даної обіцянки без покарання також не лишились. Але то не головне. Однією з країн, що так і не побажали допомогти моїй землі вибороти волю, є Франція. «Ти пам'ятаєш, що сталося з тамтешньою королівською династією?» «Так», – Пауль здригнувся. «Отже, тепер до влади у Франції прийшов Наполеон Бонапарт, який невдовзі стисне в кулаці горлянку всієї Європи. Насамкінець він вдарить по країні, що загарбала мою рідну землю, і тоді, можливо, саме Бонапарт визволить її». Швидше за все, Наполеон Бонапарт не збирався допускати утворення незалежної української держави, оскільки бачив себе не менше, ніж імператором усієї Європи, об'єднаної, ясна річ, під своєю владою. Але інститут гетьманства збирався відновити, хоча і призначив українським гетьманом француза свого генерала Мюрата. Ваша милість впевнені в тому? Впевненість у словах правителів – це все одно, що впевненість у незмінності вранішнього вітерця. Отак, юний мій друже, –
Хоча великий магістр розстебнув верхні гудзики сорочки, витягнув звідти на мить вкритий масонською символікою перстень на тонесенькому золотому ланцюжку, потім «Ваша милосте, а все-таки скажіть, з якої землі родом ваша милість? Хто ваша милість насправді? Ну, все-таки». Великий магістр лише розсміявся. «Ну, чом ви ніяк не хочете сказати того? Навіщо ви двічі розповсюджували хибні чутки про свою смерть, коли ви й досі живі?» «Юний мій друже, ти ж і сам добре знаєш відповідь. Але ж, я великий магістр таємної масонської ложі. Я принц Ракоці, один із синів Ференса II Ракоці, володаря Угорського та графині Текелі. Я граф Сен-Жермен, володар маєтку в італійському Тіролі. Я син голландського або португальського єврея-торговця. І на сам кінець я вічний жид, апостол-зрадник Юда Іскаріот. От хто я такий. Що ж до різних дат смерті? В моїй особі суміщаються одразу декілька персон. Отже, мені конче потрібно померти мінімум тричі. Двічі смерті були уявними, третя стане справжньою. Отак от, друже. Але ж сумістити все це докупи просто неможливо. Вірно, друже. Цілком слушне зауваження. А отже, я не є ніким зі згаданих персон. Але ж ваша милість зараз тут, переді мною, у цій кімнаті. Тут я, жива людина, а не мої імена і титули. Знов помовчали. Тоді Пауль зробив останню спробу. А може, ні. Я не виконав свою місію до кінця, оскільки рідна моя земля лишилася в рабстві, з якого звільниться невідомо коли. Тому я, великий магістр масонської ложі, принц Ракоці, граф Сен-Жермен, син торговця-єврея і вічний жид, хочу піти у небуття таким і тим, яким і ким є зараз. Натомість моє справжнє ім'я нехай помре разом зі мною. Я так бажаю, мій юний друже. І після невеличкої паузи граф суворо повторив ще раз. Нехай таємниця мого імені і походження лишиться нерозкритою. Я так бажаю. Розчарований Пауль зрозумів, цього рішення вже не змінити. А великий магістр, принц, граф, купецький син і апостол сидів у своєму кріслі, дивився прямо у вічі спантеличеному учневі й мовчки